завжди стояли літаки Су-24. І на протязі 30 років вони здесь завжди літали. І волиняни не забули їх гуркіт. І зараз цей гуркіт якраз таки нагадує про те, як 30 років назад, 40 років назад над Волиню літали літаки. І я далі скажу, що літаки, які використовуються, да, вони певний час у нас були на зберіганні, але зараз виконано всі роботи, які повинні бути виконані перед тим, як літаки піднімаються до повітря. Су-24М – це фронтовий бомбардувальник, призначений для нанесення бойових ударів по наземним та повітряним цілям в день, в ніч, в простих та сложних метеоумовах. А чим він відрізняється від решти літаків, що ми можемо працювати вночі, нас не бачать, а ми бачимо всіх. Нових літаків у нас немає, у нас є три літака відновлені, тобто після ремонту капітального. Це 41, ви бачите, розкрас піксельний, 59 і номер 20. Решта літаків це відновлені, ті, що ресурс закінчився, ми їх відновили. Стан літаків добрий, тобто літаки відновлені, краще літають, чим були. Самі молоді літаки у нас 91-го року випуска, самий старий 87-го року. Керівництво країни визначило пріоритетним проведення розвідку повітряних сил Збройних сил України. Виділило кошти, закупило авіагаз і дало можливість готувати екіпажі, які до цього часу не були спроможні чітко виконувати завдання за призначенням. І якраз на нашому аеродромі зараз вирішується це завдання по підготовці екіпажі тактичної авіації до бойових дій в день та вночі з використанням неподалеку розположеного полігона по Луцьку. Аеродром Луцьк вибраний, по-перше, тому що тут знаходиться в достатньо функціональному стані аеродромна мережа, який вдалося зберегти, дякуючи начальнику комендатури особовому складу, який тут працює. Ну і головне, невелика відстань до полігону, що дає можливість, економлюючи авіагаз, вирішувати завдання згідно курсу бойової підготовки екіпажей ударної авіації.